Село Лубнівка. Село Лубнівка розташоване за 90 кілометрів від Львова і за 2 кілометри від села Варяж. Дорога з Варяжу у Лубнівку. Село маленьке, затишне і невелике за площею. Площа становить приблизно 1 квадратний кілометр. У 1944 році село віддали Польщі. Українці виселили і завезли поляків. Запольщі мало назву Лубов. У 1951 році радянська влада перейменувала село на Лубнівку. У цьому ж році було передане до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Поляки були виселені, а село заселене українцями з ліквідованого села Середній Угринів. Зараз ми бачимо центральну частину села. Дерев'яна зупинка. Будівля, в якій знаходиться магазин і народний дім. Старий дерев'яний хрест. Нова капличка, збудована з дерев'яних брусів за яскраво-синім дахом. В'їзна брама на територію церкви. Поставлений хрест в пам'ять загиблим героям України. Основною збереженою давньою історичною пам'яткою у Лубнівці є існуюча дерев'яна церква Воздвиження Чесного Хреста. Збудована у 1768 році. Будівля компактних розмірів, тризрубна, одноверха. До північної стіни вівтаря прибудували велику ризницю. Бабинець малий і низький, без вікон, його накриває стрімкий трисхилий дах. Посередині стін нави, з обох сторін є вертикальний брус для зміцнення конструкції церкви. Церква оточена піддащем. Двері до церкви старі, невисокі з широкими одвірками. Ліворуч розташований образ Діви Марії, а праворуч образ Ісуса Христа. Покриття стін традиційне, вертикально шальоване дошками з лиштвами. Низький восьмирик нави завершує баня за ліхтарем і маківкою. На захід від церкви стоїть дзвіниця, а на північ – цвинтар. За часів Радянського Союзу церква була закрита. У 1988 році церкву відкрили, але як Російську Православну Церкву, але зовсім скоро була повернута греко-католицькій громаді. На цвинтарі можна побачити старі могили. На парафії створено братство апостольство молитви. 27 вересня 2018 року відбулось святкування 250 років храму у селі Лубнівка.
Святкові богослужіння очолив єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії Кир Петро. Дзвіниця дерев'яна, двоярусна, типу четверик на четверику, накрита наметовим дахом, зі старими дерев'яними дверима. Зручно, що є туалет. Поля навколо Лубнівки. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.